Скотланд Янкі, в якого було п'ятеро дітей. Буріс, Ася, Фаня, Поля і Ніколай. Не Ніколай. Ні, ну я мовчу. Добре, а сусіди хто були там? Сусіди були, це українська сім'я. А наступна? Наступна Перельштейн. Перельштейн, де молилися. І у нього збирався міньян, так? Да, да? Да. А от наступний оцей дом, тут хто жив? Це не дом, це сарай. Ну, а сарай. А там Фаня жила, його дочка. Ага, я поняв. А на углу тут жила? Бела хазяйка. Бела, так? Да? Да, Бела хазяйка. А по цій стороні вулиці? А по цій стороні тут, вулиці. Тут українці жили, так? Тут помещено, там жили теж євреї. До нас на концерт. І там жили євреї, це голова колгоспу Векслері. Там жили. Один робив голову колгоспу, а другий робив директор, як він називався, у райсполком, парткабінету. Начальник парткабінету. Векслер, так? Векслер, теж. Це у нього там той, що з орденами на... Той з орденами, а його старший брат ще. Ага. Той працював. Так, треба, щоб приїхали в Дом культури на концерт. Я живу в Житомирі. Ну то що? Все гарно. Була колись. І тепер? Якого году? Я з 50-го. А, молода. А вже... Я старший. А з якого? 49-му? 47-му. Ой, потрібні!